Киселицю досі готують у родині татарин Куземка, чиї родичі були переселені з Польщі в село Слобідка у 1946 році. Місцеві жителі створили у себе на подвір'ї родинний музей старожитностей. На жорнах, яким понад 100 років, Андрій Татарин спершу змелює овес на борошно. Воно і стане головним інгредієнтом киселиці. Вівсяна мука ми вже приготували. І тепер ми можемо додати в цю муку воду теплу, окраєць житнього хліба. Мати Андрія, Надія Куземка, каже, робить киселицю за рецептом бабусі. Страву варили на заквасці, яку господиня готувала напередодні, розповідає Надія Куземка. Наша киселиця кисла 2 дні. І вона вже викисла. Я її попробувала, якраз нормально. Допомагає господині у приготуванні страви її син Андрій. Він заварює киселицю, додаючи до неї спеції, а також часник та цибулю. На завершальному етапі додаємо ми нашу зажарку цибулі з нашої братванки. Все це гарненько мішаємо, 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 мішаємо. Андрій Татарин є головою Тернопільської міської організації «Лемківщина». Готувати киселицю – одна з найдавніших лемківських традицій, каже він. Щоб ми не втратили цю культуру лемків по приготуванню цих страв, ми мусимо пам'ятати, старатися готувати. Особисто я ще згадую, як моя бабця це робила. Моя бабця по лінії тата була з Віслука Великого. У мене є дуже цінна, надзвичайно цінна книжка, монографія Віслука Великого. Бачите, видана в Варшаві у 2008 році. Тут все описано. І в тому числі кухня. І я хочу зупинитися, як писали, як говорили про киселицю. Пише Капелюх, видала цю книжку. Ми їли капусту, картофлі і борщ. Киселиця била. Киселицю з вівсяної муки. За словами господині, киселицю часто подавали із печеною картоплею і споживали як традиційну першу страву. У кожній родині мали власний рецепт. Тому киселицю планують внести до переліку об'єктів нематеріальної спадщини Тернопільщини, каже директорка обласного департаменту культури та туризму Світлана Байталюк. Є історичні свідчення про те, що у 997 році під час облоги Білгорода, коли печеніги наступали, люди в облозі харчувалися і вижили тільки завдяки тому, що вони їли таку особливу страву з вівса. Щира вдячність тим людям, які з прадавніх часів бережуть цю святу традицію. Фіксація об'єкту нематеріальної культурної спадщини експертною комісією – це один з етапів, каже Світлана Байталюк. За її словами, експертна рада при Міністерстві культури та інформаційної політики має вирішити, чи включити цю страву до національного переліку. До слова, перелік об'єктів нематеріальної культурної спадщини в Україні фіксують з 2018 року. З Тернопільщини у цьому переліку – борщівська народна вишивка та обряд засівання конем у селі Вістрія Чортківського району. На розгляді експертної ради при Міністерстві культури – кременецькі гречані вареники, розповіла Світлана Байталюк. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.